Незважаючи на всі переконливі чутки, на прес-банкеті до фільму «Рокетмен» Меттью Вон, який виступає і співпродюсером байопіку «Кінгсмен», поставили запитання про Ліама Нісона. Чи побачимо ми актора у стрічці та яка ж роль йому дісталася? На що той відповів, наскільки я знаю, його у фільмі немає. Уперше про участь Нісона заявив портал Deadline кілька днів тому. Сама ж «Велика гра» планується до виходу у лютому 2020 року. Фільм розповість про зародження секретної служби «Кінгсмен» у 1900 році. Зйомки приквела йтимуть паралельно із третьою частиною.